У Кропивницькому шестеро вихованців дитсадка потрапили до лікарні. Про це повідомила Держпродспоживслужба області. У чотирьох дітей попередньо діагностували гострий гастроентероколіт. В одного з малюків харчова токсикоінфекція. В іншого виявили функціональне порушення роботи шлунка. Ще у двох – ротавірус. Наразі встановлюють причину їхнього отруєння. Лабораторні дослідження джерело інформації поки що не показали.